Йдемо далі і прощаємося із локдауном. Від завтра Україна повертається до звичного життя. У МОЗі вже заявили, що локдаун збив хвилю захворювання. Чи правда це? Чи все ж таки щось в Україні, мабуть, не так із тестуванням? Ми розповімо вам вже наступної неділі у підсумках тижня. Мої колеги розкладуть по полицях цифри цієї офіційної статистики, яку ми чуємо щодня, і ми подивимось, чи дурять нас і чи можна насправді вірити нам, українцям, урядовій арифметиці. А поки що будьте уважні, від 1 січня змінилися правила виклику швидкої допомоги. Залежно від стану пацієнта, звернення поділяють тепер на 4 категорії. Від критичного стану до звернення не за адресою. Як це поліпшує роботу швидких, ми побачимо згодом. Поки що ми перейнялися зовсім іншим. На чому ж їздять медики швидких на виклики? І ми були шоковані, коли знайшли такі реанімобілі, в яких ліки на морозі просто замерзають. Екстрена медицина, як вона є? Від Марії Писаренко. Гостомель. Болить живіт у дитини. Ось так щодня працюють медики швидкої Бучанської станції. У кожної з 5 бригад щонайменше по 5 виїздів на день. Чекають, що швидка розкаже, що з ними, як лікуватися. Ну, ми цим не займаємося, ми оказуємо екстрену допомогу. Та останнім часом трапляються лише профільні виклики завдяки новим правилам. Викликів ковід до ковідних пацієнтів стало значно менше. Відсотків на 10-15 їх стало менше. Того, що на непрофільні виклики, в принципі, ми можемо не виїжджати. Із 1 січня виклики поділили на 4 категорії: критичні, екстрені, неекстрені і непрофільні. Диспетчер центральної станції сам вирішує, до якої з них віднести виклик. Для Бучі розподіл робить станція у Білій Церкві. Швидка приїде лише на 2 типи викликів: критичні, має прибути за 10 хвилин, та екстрені, норма 20 хвилин. Пацієнтів з неекстреними скаргами попросять звернутися до сімейних лікарів самостійно. Була поділ всіх на жителів міста і села. Людина з інфарктом в селі, норматив був доїзду 20 хвилин, а в місті 10 хвилин. Дані нормативи виконати в абсолютній більшості випадків є важко. Важко, а почасти неможливо, бо їхати доводиться бездоріжжя. А що ви знаєте про бездоріжжя? Водії швидкої у Бучі на дороги не скаржаться. Тут щодня працює 5 машин. Їздять сусідніми містами області. 10-12 штук за сутки. Більшинство тут по місту, максимум макар 50-60 км. Слава Богу, машини нові. Ось цю машину Бучанська станція швидкої отримала буквально місяць тому. Вона тут найновіша. Та й решту карет швидкої оновили за останній рік. Бо ще донедавна пацієнтів возили на старих газелях. Та їх не списали, а передали на інші пункти швидкої Київщини, де навантаження менше. А це вже інша область – Черкаська, село Вереміївка. До лікарні в райцентрі 50 кілометрів. Тут на станції швидкої машина одна. І це старенький УАЗ. Його отримали у 2014 році. Раритет. Ну, дверки трошки падають, трошки полупали. Ремонтували, що самі, що ремонтували. Капремонт її робили. За свої гроші купили собі. Сидіння із іномарки поставили. Постійно ремонтує цей УАЗ водій Олексій. Він за кермом швидкої 30 років. Увесь цей час їздить лише на таких старих автівках. По бездоріжжю без їх не обійдемося, по гололюдах. Ці машини дуже нужні нам. Вони ж дуже таке, все-таки помалу їдуть ці УАЗи. Хочеться, щоб швидше. Через погані дороги найчастіше ламається ходова. Машину доводиться ремонтувати самотужки, а ще й ноші нікудишні. Доносимо в руках, тому що вони ж не їдуть. Немає у старенькому УАЗі і потрібного обладнання. Фельдшерка Людмила усі пристрої щоразу бере із собою. Носим з собою електрокардіограф. Ну, в общем, хотілося, щоб зручніше було, щоб на виїзні ці ноші були, щоб висота в цьому у нашому УАЗіку буває таке, що ми на колінах надаємо допомогу. Це було під рукою, щоб ми не тягали з собою на виклик, ідеш, несеш. Дуже трясе в УАЗі. Трясе. Больному незручно. То зимою все-таки жарко тут не буває. У таких старих машинах швидкої на виїзді замерзають ліки. Це фото валізи фельдшера швидкої Харкова. В ампулах з ін'єкційними препаратами шматки льоду, хоча заморожувати їх категорично не можна. Пічка в салоні не працює. Через це на знак протесту фельдшер відмовився їхати до пацієнтів.
Черкаському обласному центрі швидкої кажуть, торік нові машини отримали, але в інших містах і селах області. В кінці прошлого року це було саме значне покращення автомобільного парку за останні 7 років. І вперше це зумів центр купити за власні кошти. З основного пакету, частково з ковідного пакету, які ми можемо купити, які ми можемо потратити на ці цілі. У Міністерстві охорони здоров'я про проблеми з машинами знають. Обіцяють, цьогоріч оновити швидкі мають по всій Україні. Закупити обіцяють 1000 новеньких карет швидкої. Завдяки ковідному додатковому тарифу система екстрено-медичної допомоги суттєво збільшила свої спроможності. Центр екстрено-медичної допомоги безпосередньо купили більше 350 автомобілів за кошти Національної служби здоров'я, тобто за кошти Національного страховика. Та от із зарплатами вирішити проблему не вдалося. Ще у вересні міністр обіцяв їх підвищити. Заробітна плата лікаря швидкої повинна бути від 20 до 22 тисяч гривень. Фельдшера – близько 17 тисяч гривень. У Черкасах, кажуть, зарплата зросла номінально. Обіцяних 22 тисяч так і не бачили. Анонсоване підвищення заробітної плати. Люди дуже на нього розраховували, дуже чекали. І зараз у людей дуже велике розчарування по поводу того, що воно не відбулося. У Бучі дивуються надбавками за роботу з ковід-пацієнтами, бо кількість хворих на суму не впливає. Якщо їх було 10, зараховується все одно один. У МОЗ кажуть, скоро і цих доплат не буде. Натомість додадуть бонуси за швидшу доставку пацієнта і підвищать тариф оплати роботи швидкої. Але чи справдяться цього року обіцянки? Планується з 1 квітня його збільшити більше як 200 гривень цей тариф. Працювати на швидкій робота виснажлива. Іноді станціям швидкої просто бракує персоналу. Це дуже дороге задоволення швидка допомога. І вести нею таблетку каптопреса це є нераціональне використання. Медики швидкої чекають на обіцяні підвищення зарплати. Урядовців просять дотримати слова. Українців не тиснути легковажно 103 на телефоні, коли просто заболіла голова. А водіїв по-людськи пропускати карети швидкої на дорозі. Марія Писаренко, Яна Лимаренко, Олексій Тищенко. Підсумки тижня.